Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 липня орієнтовно склали. Особового складу 38 тисяч 750 осіб ліквідовано, танків 1700 одиниць, бойових броньованих машин 3905, артилерійських систем 856, РСЗВ 250, засоби ППО 113, літаків 221, гелікоптерів 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2775, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 703, крилаті ракети 167, спеціальна техніка 70. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо.